Те, що футбольний клуб «Севастополь» – фаворит у кубковій зустрічі з Нивою, моряки довели вже на четвертій хвилині зустрічі. Помилку тернопільських захисників впевнено реалізував Коваль. Далі гра дещо вирівнялася. Втім, тернополяни відігратися не зуміли. Добре й те, що не пропустили. Спроби подвоїти рахунок ще в першому таймі у гостей були. Після перерви тернопільські вболівальники, яких прийшло на стадіон близько 9 тисяч, побачили іще один швидкий гол на прикрість у ворота рідної Ниви. Атакувальні спроби у другому таймі були у обох команд. Втім, рахунок не змінився – 0-2. Якщо півзахист і напад у якійсь мірі обнадіював, то захист із поставленим завданням відверто не справився. Просто розхлябана, тому що ніхто не зустрічає, ніхто спокійно дають подавати, спокійно дають в штрафній площадці замикати удар головою. Я скажу чесно, у нас давно такого не було. Щоб так вольготно давали ігрокам лінії атаки спокійно працювати в штрафній площадці. Тим більше вверху, тому що два захисники центральних, і Лазорик, і Лівівський, вони досить непогано грають вверху. Для мене це дивно, чесно скажу. Да, вони старались, в мене нема претензій до футболістів по самовіддачі, що вони хотіли, але, скажу відверто, сил явно не хватило. І це було видно, мабуть, спочатку навіть ігри, коли вони на розминці, було видно, що футболісти не до кінця відновилися. Але, ще раз, це наші проблеми внутрішні, і ми не хочемо там списувати на те. Я можу сказати єдине, що сьогодні команда Севастополя грала набагато краще, ніж наша команда, і вона заслужила перемогу. То, що ми вначалі реалізували першого тайму, в начале второго, ну, це благодаря, опять же, настойчивості наших футболістів, для того, щоб вони завершали. Нужно, конечно, еще дальше работать, потому что достаточно очень много моментов было у нас. ФК «Севастополь» виходить в 1/4 Кубка України. Нива з боротьби вибуває та зосереджується на поєдинках другої ліги чемпіонату України. У нас задача одна. Я ж кажу, що кожен матч грати на перемогу. І слідуючий матч ще з плісками єдність. От. Так що задача номер один – це відновитись і успішно зіграти на виїзді. Матч із єдністю відбудеться вже у суботу, 3 листопада.